Так, відбігаємо Орденку до пари до цієї. Фес вперед має. Але нічого. Дивіться, кожна файна послана. Знаєш, що ростуть, знаєш, формуються, він і так нікуди не їде, він зараз за два тижні їде у Чехію чи за тиждень. Віщ. Може, знаєш що, може, ти вже не можеш попустити той, ні? Той замалий. Що? Оцей за короткий пас, цей пас би довше. Оцей, треба один пасок цей перешит. Ні? Оцей. Би був чуть-чуть довший, би, я казав, би що я чуть-чуть дам? Пуститися. Розумієш? Так подовженіше мало. Ні, на таке нормально, лише один цей пасок, що перед. За короткий. Видиш, перед стоїть ще фашиєш. Вона має фес перед. Так. Є. Є і духа. Але так файно. Ох, пара. Чекай, бо я. Стань, мала. Стань. Зараз будеш їхати назад. Назад. Ну, вже другий раз, то треба буде десь. Двоє коней і двоє вже по запряженню. Приїхати цей. Приїдеш скорше, може ця температура спаде. Ну, та так ми здоволилися з Назаром, ну, так, бо жара страшна. Там страшно. І в нас клобок такий підбавий, так не приїхали. Зачепомувало, чи велику, малу небо, ноги би не вбирвали. Це не йде, до грузу ця лише трави. Лоші, але він вже показав, що пробував її, що на кігнедору пробував. Так, я не її пробував. Та як пробував, я й навіть відео. Я її пробував у тому малому, а там є у нас такий, де скубічний клобок. Ні, кубік то вже велику. Кубік то за скорость. Та ні, бо потесне ногу чоловіче. Це парові узів зараз, давай сюди. Але давай її прижимати зараз. Пані коніць. Чекай, навіть. А може чіпай зраву важкі чи ні, чи вона спокійна? Ні, то вона не зривається сфіру. І впрягаєш спокійно, то як цю. Стань рада. Чекай. Але тримає за виду. У нас все впрягає спокійно, все, вона не зривається сфіру. У неї одна проблема. Це все скоро. Вона... Але так я не роби. Що? Бо ти все це полишив без нічого. Та й йшов подобно. Хлопці молодці, резко це все понаучували. Ясно, що це ще треба все по ходу, ну, вони собі будуть. Це ще знає скільки коло цього учоби. Ну як учоби, з цього нема проблем, цього старого. То змалов ще музики трохи буде. Чекай, Назар, коли зараз потримають, зачепи важкі. Змалов ще трохи треба побавитися. А змалов, знаєш, що не в суть у тому, що бавиться. Змалов яка проблема, що за кіньми. Оці молоді коні саме гірше, що кінь за конем. Вони вже потім 5-6 років не так. Ні, ти розумієш, зараз від'їхаєш, що тако зараз туди по закапличку, далі від'їхав, все, воно вже коне. От з місця за кіньми страшне. Одна, друга, ця дурі. То ви всі так коні молоді, ні? Але я на це не дивлюсь, у мене є овес у фірі. А колись, якщо їхали, то таке саме, але колись ніхто не дивився, то по батогам. Ми не звертали увагу на то, кинув батогам, ти поїхав далі. Хто на то дивився? І коні були уроблені, знаєш, не мали. Не мали коли так поки. Не прикигай. Криво пустив. Та не спіши, не спіши від руки. То ми зараз можемо проїхати, станеш теж під руку. Ей, попустив. Зараз орчик чекає. Зараз подивися, рушим. Так. Стой. Там вже зголоділа. Намах. Це хіба що ростом поки що попускається, а так? Ці нічим не подається. Котра? Це. Мала? Хіба ростом то що? Мала ще дужча буде, як ця. Не ногов, навіть дещо, ногов це її навіть по... Та у вас, вона як буде мати 5-6 рік, вона буде дужча, як ця. Але навіть на свої роки возьме. У 2 роки, що лоще на форму, лоще ти у 4 роки, ти вже можеш видіти, що з нього буде. Ну у 2-3 роки воно сформовується, тут росте, тут худне. Тут це... Може той говорити, що не розуміється. І все, і більше ніхто. Але мені то однаково, що хто говорить, бо я там був Назарик закинув, той пише коментарі, що ця кобила кліща має. Немає, я що зроблю. Та ти... Нам найбуде кліщ. Вони по відео все визначають. Так, розумієш? Ну, барани, бо я мушу це на відео сказати, що то є барани. Та я би такого цапа і мив нахуй, я би йому дав раз учівку, якби мені це показав на очі, але іменно мені. Лише, Ваня, то дурна бесть. Бо то я, ну, знаєш, але деколи обідно, нащо писати херню таку всяку. Ох, як файно виглядає. Ту на вас, дівки. Ти є з нами? Та їй вже з нами це. Чекай. Я стою з тієї сторони. Я з цього боку. Ми вже... Ох ти дивися, що вона відповідає. Вона йде вовше. Назар, сідай, так не стій. Бо я так ще не впав. Назар, хоч сідати, сідай тут. Не стій, бо лошиця може находити тебе. Твої молоде. Ніфіга собі, ви виділи? Так це йде? От тобі Орденко, а? Вона йде вовше. Вони всі будуть файно ходити. Що ти? А ти казав пара, дивися ця пара. Вона мала шаничок зробила. Ну, та яка у нашого разу там покусована?
Але ти, так як Іван каже, два роки, чоловічка. Вона не буде менше від тебе. Чекай, два роки ти. Ну, ходи, мають пані з тобою. Стай там. Оу, юдок, йоу. Оу, увага. То в нашу йде пані подруга. Оу, юдок, оу. Запрягли пару коней, які не їхали. І гляди. Тиждень назад ці коні ще не знали, що таке шлия. Яке шлия? Ти не маєш що? Ця ще боїться, як сказав на відео. Вона ще боїться, як натято, вже менше. Але зразу... А де не вони так скоро йдуть? Ну, острі коні, бля, я думав, знаєш, зараз мені постійно ми такої прийли. А вона остро йде, я думаю, кишки і кінь, знаєш, звикли. Та лад, та лад. Я так думав, що... Йорту, я цього при цього шкафу ще тримаю. Та дивиш, вона рада. Ну, вона ще, дивиш, того кроку немає, що ця велика, бо ця велика. Та, бо їм на ній вірости, все. Я це не люблю, оце теж, це, що це перевертається. Бо того, що вона ще не на ній не сілася. Не уїхана, вона нова шлея. Потім все не в тест. Потім вже це. Їй, дух! Таке, що там? Вона ж прибуксовує. У неї нема це. Ну він пару коней собі в парвочку, як має бути. Найбуде, що то не під масть, але... То ще буде під масть. Ще буде під масть. Оу, юдуха, оу, оу, ували. Вона теж кроком йде, вона мацний крок має. Чекай, але у нас скільки вже треба не впрягав? Як бульдозик, бля. Тижі. Або й ти. Від палиця ти не впрягав? Тижі не впрягав. А то вона їхала в косе сама. Вона йде в голову. Вона вже одна їде, я вам... Одна їде, так? А ми зараз, я дві причин, чи ти в одну, там катаємося на пару. Приїдем, ти дивлюся. Зараз я буду пускати. Додому йде зараз? Так. Вона ще така, що на калабаці любить скочити. Молоде, дивися, ще не вчора гує. Так само, як я, почистили і то те вже буде. Так, її вже почистили, ці ще нічого не робили. Ну що зробиш, та що? Зараз вперед і вперед, а? Та що ти? Оу, малі, оу. Є, далі! Цим коням батога навіть не треба, їм команди. Їх треба вчити на слова свої. Де ж ти важку, мені важку навіть. Так, я так і вчу, я батогам не. Десь як треба. Ладно, що є? Тримаєм. Зараз ти нервує, бо зумбело зумбувати, вона через зумбело. Ну, так, ти вас кидав її по... А не боїться, теж орчик-шорчик є. А зараз пустим на шани бушвей. Ні, я вірю. А просто... Я зразу вчу на орчик, мучимо зразу. Має орчика не боятися. Ще в парі не їхала, а їхала весь того боку. І веш, так як додишля. Що вона, це не перший раз запряжання буде. Куди їхали бритонку? Не? Я щось думав, що не... Чесно, я думав, що це набагато вище. Ну, ні? Думало. Це веш виглядає отно, а коли приїжджає... Є друге зовсім. Полки мало, що вони це. Він задурний, це така в ямі. Оце ця і колена, що вона тут весь, що тут створив. Оу, їдуха, оу, мала, оу. Пані обидві. Обидві здорові. Віра. Молодай, енергія. Так, енергії в неї багато. Вона йде і гойда є. Колись? Зато, а у Василя як та йде? Зато не витку на віду? Що теж така твоя остра та лошиця? Така сама? Віща! Віща, юдо! О, в задниці як пака, він дві гроші люди йдуть. Я знаю. Овес дає. Трошки інакше стало, як було, ні? Зараз буде овес на продаж. Зараз знаю, що... Але свіжий не добре давати, місяць треба постояти. Ні, треба би постояло, дві-три неділи. Так, не можна свіжий. Вона йдіть мінь, не дивився. Віща, віща, хоча би два тижні. Віща, віща, оу, юдо! Так, так. А чого ж таке? Бо я казав у постійній Лужанській, що не це. Зерно свіже і навіть... Місяць не свиням, не худоби, не які не можна. Не знаю, що воно має. Вообще, Вася має багато цього, калорій, ти розумієш? Що чого коні худоба паде на переварах на нори.
через це паде. О. Та зараз їдемо куди треба, ще що? Та чи ще щаветки на дворі? Їдемо туди, аж на колоку, так, стане на дворі. Я знаєте, мені для вас показати. На Горожану на худобу. Вона мала що не ще, десь на 2-3 сантиметри. Іра! Рада підбилася, капець. І, дум, що є? Що сумпило? Єсі все любопитно. На, так, в мене все рабуєш, повністю на все. Ай, так. Ради не добре по шкаранці. А що то так? Це взагалі не добре зачепило. Це взагалі хтось? Ну, я думаю, що щось буде. Я не вижу туди на камеру. Зараз зачепило. А то порожня фіра ніби, але не добре, що 10 минут. Яка краса. Я, мені подобається і та, я не можу летіти. Та собі поправити. Ти ж не одна компанія в цих. Де ти кажеш зараз статус пораду? А тут можу покрутити, можу поїхати туди, там розвернутися і таку траву піти. Вони потрібні. А я звідси тебе зустріну. Так, так. Поправити ці. Бо ти зачепив ото, я дивлюся, що ти кобелі не дав. Давай, я на камеру не вижу, що ти це. Що за красота, а? Ірана. І він куди поїде, туди? Так, так. Так, Іван поїхав, ми зараз покажемо спрагати. Тепер вже щось можу вечір робити, але коли вже, як то вже пізно, ні? Ох, як іду. Красота. Туди стати? Може, то там нема рани. Які мостні коні, фер. Є, іду! Мостні коні, фер. Пара таких мосних і дорогих коней. А я дорогих, пані коні. Та й питає, що це коштує, та йозує зараз. Ти розумієш, що не коштує. Копіки. Іди ще ці, іди раді ще попробуй зараз. Назарові подобається ця душі по масі, бо це чорногрива, чорнохвоста, ноги чорні. Така нарядна, ні? А та теж файна кобила. Зовсім інакша порода, то інакша, це інакша. Це молода, 2 роки і 3 місяці. Кажу, тепер можеш дихати, ні, в день 40 маєш. Ну та рахуй, що, 11-річня було 2 роки? Так. Тільки груди влошиться в 2 роки. Як файно, ні, ліс? Як леви, ні? Я знаю, леви, не леви. Коли це поправ, ліс, тоді будемо вийти. Добре, що я забрав бретонку, бля. То нема тут. Ти мав що вибрати там собі. Як я попав, так як собі мав. Так як хотів, так попав. Як має бути, так? Веш, гардене стоє. Видиш, вона і в нозі не є вища, та така в коліні, веш? Ну. Та не в коліні, ця у холці. Звідси від. Туди тіла була. По тілі сама. То вже роки, вона вже і стала. Ну, має роки, що. Але дві мають перед емоцій, а? Ну та має стойку інакшу, бретон є. Маєш, має все одно світліше. Так, але може, розумієш, твоя може більше, ще хоч твоя має. Але ти знаєш, що є, я дивився, в неї темні, є світлі, такі чуть. Але ще й сонце це випалює. А ця трохи і настайна, трохи пасеться, не постійно настає. Але ви сюди задумали на сайті, то ваші родичі темні, ні? Я зараз покажу, Мар'яна покаже. А мої тато світлі, а мама світліші. Темні. Світліші. Мої теж світлі, але... А ні, мої і тато, і мама відій темні. Ярде? Вася може продати бутку. Чого не може це продати? За гроші все це продає. Я ще сьогодні не рибувався, але дві, як у нас стоїть вухом. Верне на кобила. Але у води дві, які великі. Дві. Та, якби дали у касу, як треба. Що, їдемо? Їдемо.
Рада стане. Тут файно знімати, це другий раз сюди десь треба їхати, дивись, які тут ці. Та ні, то ми сюди. Це ще тут ерунда, ми можемо їхати весь туди на берег, там тепер таке поле. Ні, вже ми, зараз, ми другий раз ще поїдемо туди під ліс на поле. Там є де знімати, така поляна велика, дивись, красота, краєвид такий файний. Уже за очі береш. Коні задихалися, та жраки. 40 майже в день, чоловік. Сьогодні у нас 40 показував. Я це, я... Я знаю те, що маю, я її зважу. Ти вже другий раз приїдеш, ми поїдемо на вагу. У мене є вага тут у селі електронна, велика. Я хочу обидві зважити. Що хочу подивитися для себе, а потім поправимо і ще раз переважимо. Файно коні виглядають. Чи кантарі, а то ти новий той дю, та? Чи то не той? Ні, це старий. А то ті два, що Василь має, та? Там зараз ми ще покам кантарики на відео, раз би він видів. Він не хоче, я казав, дай мені ті кантарики, бо його приходять. Він боїться, а Василь нічого не каже. Не розірвало, ти знаєш? Вже треба десь на базар їхати, бо Бог помір, щоб був мир. Це Арденка стойку має в коні, теж голова грева. А то і та має стойку. Це і грева, як поростети, так само буде. Це інакші коні, бачиш. Має коло 160-160 Арденка на лінійку, ні? Та помірити вдома. Кобила має 167, кобила ліцензію, кобила зелені документи, повний фарш. Усе пише, ні? Кобила має ліцензію, будь-кому ліцензію. Файна пара, дуже. У кобили в документах самий бретон, там немає наш. О, води доїдають, ні. Ці ардени, ви ж, голову мають меншу. А ну, зроби ще коловенько. Легко. Але ні, туди де легко. Ні, тут воно маленьке. Ні, я маю на увазі тут такі. Тут? Так, коло, маленьке. Я вже буду їхати. Файно, плавно по траві тут. На базар я вже буду. Не туди не йде, наше туди. Знаєш, коли він буде їхати на базар, коли я навчу ще добре їхати. Туди він буде їхати на базар. А тепер беріть батьку. Беріть батьку. Сам не сідаю, беріть батьку. Є. Але тут воно тако по траві. Є. Є раз. Їж. Та ти не кажеш, що батько старий. Батько теж. О, далеко ні. Це б якісь ями, він там не заїде. Є, йду. Є, йду. Рада. Красота. О, але що ти? О, малі голови. Каже, світло не стало. Пані, коні, мов. Я тут бетонку, це Арденко. Ай, Бог дасть миру перший раз. Коби нам мир, а там вже буде мир. Що буде, коби здоровий цей мир. Тіра тарабани. Тарабани, кому це тарабани? Що з тобою тарабани? Ні, моя там не тарабани, але ж треба сам робити. Тобі має ось все. Тебе є ще та фіра, що ти ще колеса в мене? А? Не мав. Та ще колес? Так, ні. Я був у Данчес, коли покрадав усіх планів ще на воно. Тоді, що не тримав. Коли поїхав, був за кордон, так і усе покрадав. Фіру, коні, все. Хто не знав, що буде? Ти мав свої коні тепер? Це кобилі поглай, ну все ти. Тут нема. Папчик вилетів на найдіці. Тут нема. То гакету, пані, у мене це не вибив, бо мене ще закручує. Ні, дишись, та дишись, я врубаю. Мене не мали рубати, дишись. Але ніс такий, є декотра хоч трошки, знаєш? Є, то добре, що... А вона таки ніс, не грама, знаєш. Є такі пані, що таке сірвино. Чуть-чуть, а вона таки байдуже. Ти лошається, не боїться, ну як, тако, знаєш, чуть-чуть, це і нічого, а як таке, може, бебело, та як чую, як ірю, не знаю. Але так, рибу була. Кобила молодець, не реагує ніс. Та нема. Кобелу, хлопці, я теж не ходжу, бо кобела дорога. Я би її зараз зайшов до клуба, до мертвого груду би подвели, цей кобела бере. Рада. Як кобела бере. Просто кобела так бере, що шлеяці на ній, я думаю, що потрапка як нитки. Це як би десь горба, що судувалося, то у нас префів отим, з ладниці. Ногами.
то Іван зробить дещо потім добре. Я, от, та сьогодні може бути дещо, бо я думав, що завтра буде. А де ж навіть пізніше ще ліпше оказалося? Ну, ну, чим краще, краще сонце. Жари нема, сонця нема. Сонце забивало. Легше, легше. І сонце не забиває ніс, нічого. Та ні, та тепер. Тріща раз. Ця ще не підбилася, ця ще хоче бігти. А ця вже підбилася, ця вже не хоче бігти. На шут, на траві йде файт. А на шут я не дуже хочу. Є, йду. Ну, ти будеш ведь як пакуєш, хоча б лиш наперед. А усі штири, яке перед? Та то взагалі було. Ні, перед. Ні, треба у ліс поїхати, ти через треху, бо мокров привезти. Я просто чоловічий. Лиш наперед не працювати. Я собі одного далеко поїду, привезу дров. Мені це і не треба. Бо ця молода ще, але того одного я собі привезу. А мені не треба, я собі рівно з кріпаками би я привіз. Два-три рази, не буде. Я йду в калеми, собі для себе. І ще раз. Решта вона виглядає, що орденка мала, а у приєкті ось не на що грав. Хто тако би ти собі знав? Є! Тебе, я і тобі скільки це поя снював. Що тако дивився одно, коли ти приїжджаєш у парі, будеш вийти зовсім другу картину. Рада. Підколок. Підколок. Та де вишка дала підбила себе до ручки? Ні, не хочу. А ці не чаниш, та дивіться. І вже не будемо неділю бігати, вже. А то нам нема разниці, коли то ж ми не рубаємо, знаєш, нічого. То є, якщо хто щось рубає. Прийде, покаталися, коні прийшли, це ліпше їде зараз. Віра. Рада. Маріанна тік-ток, може цей об'єднати, що? Ну питайся, якщо то я об'їду побачу. Випрягай цього, то і прижимай. Каже, назад, що сіна хоче навіть зараз на орденку на поруці.